Всім доброго дня. О, привіт. Вмикайте ваші камери, щоб ми вас бачили. Так, бачу, що настрій усіх хороший, це дуже добре. Ну що ж, будемо починати наше заняття. Пані Оля, вам слово, будь ласка. Всім доброго дня. Я за традицію дуже рада вас бачити і дуже сподіваюся, що всі підготували байку і всі готові до сьогоднішнього уроку. Ми з вами такі, як повністю дорослі люди. Знаєте, як дорослі люди готуються до роботи, так ми з вами сьогодні, я сподіваюся, підготовлені до уроку. Хто готовий, махніть своїми гарними головками, будь ласка. Всі читали дома байку «Леві, трак та щука»? Давайте так, хто не готовий, хто не читав дома байку, скажіть, будь ласка, щоб ми відразу знали. Підніміть, будь ласка, руку, хто не читав, хто не готувався, кого не вистачило часу. Чи ще якась причина? Дмитро. Це всі? Всі решта читали дома байку? Боже, які молодці! Супер! Ага, так, Інга, Софія, Наталія Щербак, Софія. Так, ви не готові. Вірно, ви не готові. Добре. Тоді будемо починати читати байку. Я можу кинути її ще в чат, щоб ви підготувались. Для того, щоб вона у вас була. Або в нас демонстрація буде. Демонстрація, тому нам не потрібно буде нічого. Так, скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, я ви, будь ласка, послухайте її. Добре? Пані Олю. І потім ви також прочитайте текст. Має звучати виразно, чітко, тобто артикулюючи, да, рухаючи ротиком на голосних буквах. Це обов'язково. Не має бути після букв, наприклад, коли ви читаєте, не має бути потім Пані Оля, ми вас не бачимо і не чути? Запізнюється звук. Да. А, можливо, змініть місце, тому що. А махніть голову, якщо мене чути. Зараз ви з'явилися в кадрі і вас стало чути. Скажіть щонебудь. Чути? Так, чути. Ага. А зараз має бути добре. Чути, не чути, скажіть, будь ласка, як зараз? Відновлюється звук, так, зараз чути? Буде картинка. Все, супер, якщо чути, то чути. Чути, вам читаю байку, будь ласка, послухайте. Артикуляція, виразність обов'язково. Я вам читаю. У товаристві лад, усяк тому радіє. Дурне безладдя лихо діє. І діло, як на гріх. Не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука взялися, переставить хору взялись. От разом запряглись, смикнули катмоходу. Що за морока, що робить? Ай, невелика, бач, ця штука. Так лебідь рветься підлетіть, рак упирається, щука тягне в воду. Хто винен з них, хто ні, судить не нам. Та тільки хура і досі там. Байка надзвичайно легка, легендарна. Її знає кожен, певно, актор. Тому я впевнена, що вас вона обов'язково вийде. Все зрозуміло? Так, у нас вже дуже багато рук. Супер. Давайте почнемо з Белендій Софії. Софії, почнеш? Пам'ятаєте, якщо тире стоїть всередині рядочка, то перед тире ми робимо паузу. Добре? Давай, Софія. У товаристві лад, усяк тому радіє. Дурне безладдя лихо діє. І діло, як на гріх, не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука, приставить хору взялись.
От троє разом запряглись. Смикнули катмоходу. Що за морока? Що робить? А невелика, бачиться, штука. Так лебідь рветься, підлетіть. Рак упирається, а щука тягне воду. Хто винен з них, то ні, судить не нам. Та тільки хура й досі там. Софія, все чудово, тільки додавай трішечки виразності. Добре, все інше дуже чудово. Молодчинка. Аня Житкова, прошу. Житкова Аня. У товаристві лад усякому радіє, дурне безладдя лихо діє, і діло, як на гріх, не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука пристали шкуру взялись. От троє разом запряглись, смикнули катма ходу. Що за морока, що робить? А й невелика бачиться штука. Так лебідь рветься підлетіть, рак упирається, а щука тягне в воду. Хто винен з них, хто ні, судить не нам, та й хура й досі там. Молодець, дякую, супер. Каріна Колісніченко, прошу, от додавайте максимально виразності. Я думаю, що багато з вас слухали аудіокниги, аудіокниги завжди виразні, правда, звучать? Карін, давай. У товаристві лад усяк тому радіє. Дурне безладдя лихо діє, і діло, як на гріх. Не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука приставить хуру взялись. От троє разом запряглись, смикнули катмоходу. Що за морока, що робити? А невелика бача штука. Так лебідь рветься підлетіть, рак упирається, а щука тягне воду. Хто винен з них, хто ні? Судити не нам, а тільки хура й досі там. Супер, просто вау. Я дуже просто гарно. Клас. Катя Зюман, будь ласка. Катюш, давай. У товаристві лад усяк тому радіє. Дурне безладдя лихо діє. І діло, як на гріх. Ні, стой. Зупинись, то там немає букви Г в слові. Як на гріх. Не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука пристановить хуру. Ні. Чекай, Катюшечка, нема слова пристановить. Приставить хуру узялись. Тут отроє разом запряглись. Смикнули катмоходу. Що там за морока? А подивися, що як робить? Уважно. Тільки, Катюшечка, там нема слова, що там за морока. Написано, що за морока. Що за морока? Що робить? Ай, невелика, бачся, штука. Так лебідь рветься підлетіть, так рак упирається, а штука тягне воду. Хто винен з них, хто ні, судить не нам, а тільки хура й досі там. Дякую. Наступний у нас буде Міша Клемець Михайло. Додавай, Міш, виразності. Товариство лад, усяк тому радіє. Дурне безладдя лихо діє. І діло, як на гріх, не діло. Тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука приставить хуру узялись. От троє разом запряглись, смикнули катмоходу. Що за морока, що робить? Що робить? Ай, невелика, бачся, штука. Так лебідь рветься підлетіть, як упирається, а щука тягне воду. Хто винен з них, хто ні,
судиш не нам, та тільки хура й досі там. Молодець, Міша, умнічка, дякую. Наступна у нас буде Оля. Олечка, давай. У товаристві лад, усяк тому радіє. Дурне безладдя лихо діє. І діло, як на гріх. Не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука, приставить хуру узялись. Отроє разом запряглись. Смикнули катма ходу. Що за морока, що робити? Ай, невелика, бачся, штука. Так лебідь рветься підлетіть, рак упирається, а щука тягне воду. Хто вин з них, хто ні, судить не нам, та тільки хура й досі там. Умнічка. Наступна буде Маша Мазур. У товаристві лад усяк тому радіє. Дурне безладдя лихо діє. І діло як на гріх, не діло тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука приставити хуру взялись. Приставить. А Машунь, приставить, закінчення на м'який знак. Приставить, хуру взялись. От троє разом запряглись. Разом. Смикнули не... катма. Смикнули катма, не катма, катма. А катма. Що за морока, що робить? Ай, невелика, бачся, штука. Штука. Так лебідь рветься підлетіть, рак упирається, а щука тягне в воду. Хто винен з них, хто ні. Судить не нам. Судить не нам. Та тільки хура й досі там. Чудово, дякую. Наступна буде Софія Білівцова. У товаристві лад усяк тому радіє. Дурне безладдя лихо діє, і діло, як на гріх, не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука, приставить хуру узялись. Отроє разом запряглись, смикнули, катма ходу, що за морока, що робить, ай невеличка, бачся, штука, так лебідь рветься підлетіть. Рак упирається, а щука тягне воду. Хто винен з них, хто ні, судить не нам, та тільки хорай досі там. Дякую, умнічка. Наступна буде Яся. Ясь, прошу. У товаристві лак. Лад. Лад. Усяк тому радіє, дурне безладдя лихо діє. І діло, як на гріх, не діло. Тільки сміх, колись то лебідь, рак та щука, приставись хуру узялись. От троє разом запряглись, смикнули катма ходу. Що за морока, що робить? Ай невелика бачиться штука. Так лебідь рветься підлетіть, рак упирається, а щука тягне в воду. Хто винен з них? Хто ні, судить не нам, та тільки хура досі там. Угу. А хто прочитав, ви не дуже розслабляєтесь, бо у вас ще буде вправа по цій байці. Настя Шаповал. У товаристі лад усяк тому радіє, дурне безладдя лихо діє, і діло як не гріх, не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука приставить хуру узялись, от троє разом запряглись, смикнули катма ходу. Що за морока, що робить, а невелика бачиться штука, так лебідь рветься підлетіть, рак упирається, а щука тягне в воду. Хто винен з них, хто ні, судить не нам, та тільки хура й досі там. Умнічка, супер, взагалі супер. Наступним у нас буде Дмитро. У товаристві лад. У товаристві. Лад. Ні, Діма,
послухай мене, не товаристві, а в товаристві. В товаристві. На і наголос. У товаристві лад. Усяк тому радіє. Прошу. У товаристві лад. Як усяк тому радіє. Дурне безладдя лихо діє. І не діло, як на гріх. Не діло тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука приставить хуру узялись. От троє разом запряглись, смикнули катма ходу. Що за морока? Що робить? Що робить? Що робить? А й невелика бачиться штука. Так лебідь рветься підлетить. Рак упирається. Чекай. Так лебідь рветься підлетіть. То буковка І, не І. Так лебідь рветься підлетіть. Угу. Рак упирається, а щука тягне воду. Хто винен з них? З них? Хто ні? З них, то буковка І. З винен? Хто винен з них? Хто ні? Судить не нам, та тільки хутро й досі там. І ще раз останнє речення. Та тільки хутро й досі там. І ще раз останнє речення. Та й тільки хура досі там. Дякую, молодець, сумнічка. Наступна у нас буде Наталія Щербак. У товаристві лад, усяк тому радіє, дурне безладдя лихо діє, і діло, як на гріх, не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука приставить хуру узялись, от троє разом запряглись, смикнули катма ходу. Що за морока, що робить? А й невелика, бачиться, штука. Так лебідь рветься підлетіть. Рак упирається. Щука тягне воду. Хто винен з них, хто ні. Судить не нам, та тільки хура й досі там. Супер, ти велика молодець, сумнічка. Наступна у нас буде Іра. У товаристві лад. Усяк тому радіє, дурне безладдя лихо діє, і діло, як на гріх, не діло, тільки сміх. Не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука, приставить хору узялись, утроє разом запряглись, стукнули катма ходу. Що за морока, що робить, а невелика, бачиться, штука, так лебідь рветься підлетіть. Так рак упирається, а щука тягне воду. Хто винен з них, хто ні. Дай не нам, та тільки хура й досі там. Супер, молодець. Наступна у нас буде Валерія. У товаристві лад, усяк тому радіє, дурне безладдя лихо діє. І діло, як на гріх, не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука, приставить хуру взялись. От троє разом запряглись, смикнули катма ходу. Що за морока, що робить? А й невелика бачиться штука. Так лебідь рветься підлетіть. Рак упирається, а щука тягне воду. Хто винен з них, хто ні, судить не нам. Тільки хура досі й там. Умнічка, супер. Наступна у нас буде Кіра Калініна. Ой, вибачте, Кіра Каліна. Кіра? Кіра? Я тільки слухаю перший раз. Да, можеш тепер читати. У товаристві лад, усяк тому радіє. Дурне безладдя лихо діє, і діло, як на гріх, не діло, тільки сміх. Колись то
лебідь, рак та щука приставились... Ні, приставить. Приставить хуру узялись. От троє разом запряглись. Смикнули катма ходу. Що за морока, що робить? Ай, невелика, бачся штука. Так лебідь рветься, підлетіть. Рак упирається, а щука тягне воду. Хто винен з них, то ні. Судить не нам, та тільки хура й досі там. Чудово, Умічка. Наступний тім, дочитим, і у нас наступне завдання з вами. Тім, прошу. У товаристві лад, усяк тому радіє, дурне безладдя лиходіє. І діло, як на гріх, не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука, приставить хуру узялись. Отроє разом запряглись, смикнули катма ходу. Що за морока? Що робить? А невелика, бачся, штука. Так лебідь рветься, підлетіть, так упирається, а щука тягне воду. Хто винен з них, хто ні, то ні, судить не нам. Та тільки хура досі там. Супер, прекрасно. Наступна Інга. Інга. Зараз, секундочку. Добре. У товаристі лад, у всяк, хто мура діє, дурне безладдя лихо діє, і діло, як на грік, на діло тільки смік. Колись то лебідь, рак та щука приставить хуру узялись. Отроє разом запряглись, смикнули катма ходу. Що за морока, що робить? Ай, невелика, бачиться штука. Та лебідь рветься, підлетіть. Рак упирається, а щука тягне в воду. Хто винен з них, хто ні, судить не нам, та тільки хура й досі там. Прекрасно. Бажаючи ще є прочитати? Так, у нас у Анастасії піднята рука і у Катерини Юман. А вони читали вже? Питання? Давайте тоді запитаємо. Так, да, обов'язково. Настя, прошу. Які? Настя, питаннячко? Мабуть, ні. Катя? Я хотіла вам сказати, що в мене є ось це лебідь, рак та щука, тільки не байка, а казка. Да, круто. Є казка така, да, правда. Чудово. Міша, ти що хотів сказати? Міша. Ти хочеш ще? А так в тебе чудово ж вийшло, Міша. В тебе ж надзвичайно прекрасно вийшло. В тебе дуже гарно вийшло, дякую. Правда. Давайте так. Тобто я тобі дякую, дітки мої прекрасні. Мені ще дуже важливо, щоб ви говорили просто гарно і вільно, тому що я думаю, погодяться всі, що байка у вашому виконанні звучала сьогодні надзвичайно. Надзвичайно гарно. Ви всі величезні умнічки, і це було просто вау. Традиційно у нас з вами друга вправа – це асоціація, адже мені надзвичайно важливо, щоб ви вміли вільно говорити. Пам'ятаєте, що асоціація – це те, що з'являється перше в голові, коли ви щось чуєте, бачите. У нашому випадку чуєте, адже ми читали сьогодні байку. Кожному з вас зараз потрібно придумати 5 слів асоціацій до нашої байки. 5 слів асоціацій до нашої байки. Будь ласочка, хто не розуміє, що таке асоціації, підніміть ручку, і я вам ще раз поясню. Хто зрозумів, що таке асоціації, він думає асоціації. Міша, да, прошу.
питання? Міша, твоє питання. Асоціації. От, асоціації – це слова, які в тебе з'являються в головушці. Коли ти щось чуєш, наприклад, коли ти чуєш слово «школа», певно, в тебе з'являються в голові такі слова «вчитель». Правда? Бо в школі вчить вчитель. Да. А певно, в тебе з'являються такі... Певно, в тебе з'являються слова, наприклад, книга, тому що в школі є книга. Тобто це слова, які в тебе з'являються в головочці твоїй, коли ти чуєш якесь певне слово або щось бачиш. Зрозумів, Міш? Так. Добре. Інга, питання. А у мене питання, а як до пайки придумати асоціацію? Там просто ж багато слів, і я не знаю, як придумати. Так, а тобі не потрібно слова, тобі потрібно, з чим у тебе асоціюється байка, з якими словами в тебе байка асоціюється. Те, що слова в байці, то що слова байки, ви їх не чіпаєте. Вам потрібно свої слова придумати, з якими асоціюється. Пам'ятаєте наше правило? Асоціації мають бути лише іменники. Пам'ятаєте, хто був на уроці? Хто не був, от відразу вам говорю, слова асоціації мають бути лише іменники. Іменник відповідає на питання «хто що?». Добре? Я Аня, ти вже готова чи є запитання? Готова. Давай. Рак, байка, автор та хура. Прекрасно, умнічка. Софія Болендій. Птах, риба, риба, тварина, текст, сміх. Супер, умнічка. Інга, будь ласка. Це моє асоціація, це лебідь, щука, лебідь, щука, рак, хура і праця. Супер. Наступна. Іра. Сварка, тварини, байка, вірш і проблема. Чудово, умнічка, ви такі всі супер. Наташа, будь ласка. Наташечка. Рішення, сварка, рак, лебідь, щука. Інка Колісніченко. Асоціація – це автор, рак, лебідь, щука і катман. Угу. А намагайтеся не називати герою, бо так не дуже чесно. Лебідь, рак і щука – це вже три асоціації з п'яти. Не дуже чесно. Софія Білівцова. Я сім, у мене сім асоціацій, можна їх сказати? Давай. Да, звісно. Давай. Водойма, природа, тварини, білий, червоний, сіно та синій. Вау, правда вау, молодець, супер, дякую дуже. Ясь, давай тепер ти. Герої. Співпраця, сіно, річка та природа. Чудово, супер, молодець. Діма, прошу ти. Дмитро. Дмитро, мабуть, відійшов від свого робочого місця. Так, да,
Певно, тоді давайте Тім нехай буде. Тім, прошу. Тім, якщо ти готовий, мікрофон активний. Тім? Зараз, добрий день. Тім, нам потрібні асоціації, 5 слів до цієї байки, яку ти читав. 5 слів до цієї байки, яку ти читав. 5 слів асоціація з байкою. Асоціація – це те, що приходить в головку, коли ти щось чуєш або бачиш. Роздоріжжя. Супер. Глібов. Угу, вау, прекрасно. Хура. Угу. Що? Ну, у мене більше нема. Ні, думай, значить. Не може бути такого. Ще дві. Тварини. Ще одна. Без чим лап. Швидше, будь ласка. Дякую. Катя Зюман. Розповідь, речення, риби, птах, кура, природа, герої, вода, Леонід Глібов, сіно, дії. Дякую дуже. Катя, Міша, будь ласка, Мішуль. Небо, вода, лад та безладдя. Угу. Добре, дякую. Маша Мазур, прошу. Природа, тварини, сварка. Байка. Угу, і одне. Автор. Дякую. Дякую, Настюша Шаповал. Звірі, сварка, автор, байкар, байка. Дякую, Валерія. Суперечка. Я не знаю, що ще. Ні, не знаю і не хочу думати, це дуже різні поняття, тому будь ласка. Ми ж можемо повторювати, ще так, ті слова асоціації, які вже були названі. Да. На цьому ж акцентується увага, що можна уважно послухати один одного. Ну, байкар, безладдя. Угу. Ще два. Ще два, Лєр, будь ласка. Зараз. На жаль, мікрофони не вимкнені у всіх і немає підказок. Так ми вже всі підказували один одному. Да.
Добре, Лер, думай, будь ласка. А в нас буде Кароліна. Кароліночка, у тебе мікрофон активний, можеш говорити. Каролін, чи будеш говорити свої слова? Певно, Кароліночки немає. До нас повернувся Дмитро, можемо запитати Дмитра. Чудово, Дмитро, будь ласка, слова асоціації, до слова Байкар, автор. П'ять штук. Ага. Дев'ять штук? П'ять. П'ять. Ще три. Читач. Угу. Ще два, Дімуль. Швидше, будь ласочка, Дімуль. Дві штучки ще. Якщо не знаєш, Дім, скажи, я не знаю. А якщо знаєш, то не знаю. Дімуля. Добре, дякую. Кіра, Каліна. Кірусь. Прошу. Кіра. Кіра. Ось, все супер. Хура, Катма, природа, звірі, автор. Ага. А от ви всі пишете, багато хто з вас написав слово катма. Ви знаєте, що означає катма? Кір, що таке катма? Кіра. Кір, що таке катма? До тебе питання. Ти написала слово катма. Що таке катма? Я не знаю. А як? Тебе не може, зайчик, асоціюватися слово, коли ти не знаєш його? Хто знає значення слова катма? Підніміть, будь ласка, руку, хто знає значення цього слова. Бо я не раз уже чула слово катма, але я з власного досвіду знаю. Якщо ви не знаєте значення слова, воно у вас не може асоціюватися. Ніхто не знає, що таке катма? Ні, ніхто ручку не слово підніміть. Катма означає... Слово катма означає немає. Тому вам моя рекомендація. Якщо не знаєте якесь слово, не... Зручне становище, не пишіть його. Добре? Був не дуже гарний зв'язочок, ми вас не дуже гарно наступний чули, у нас урок. Відразу готуйтеся до того, що ми будемо дуже-дуже багато думати. Наступний урок буде ваші за всі попередні. І такого у нас уроку ще з вами не було. Розкривати таємницю року, що ти хочеш запитати? Міша, ручка піднята. Тоді запитати? Міш? А в Міші була ручка піднята, можна йому, будь ласка, мікрофончик включити? Було дуже поганий зв'язок. Добре, скажіть, будь ласка, мене чути? Ні, ви пропадаєте періодично, ми вас погано чуємо. Хорошо. Ага. Щось, бачите, до кінця уроку воно ж не дотримало. Я вам дякую всім за урок, ви всі великі молодці. Продовжуйте, будь ласка, далі дома читати скоромовки. На наступний раз ми будемо багато з вами дуже говорити.
Тому готуйтесь до того, що будемо багато думати, багато говорити. Сердечко всім. Пані Оля, вам дуже, дуже дякую. Всім, ви умнічки, кожен з вас. Вам дуже дякую за те, що підготувалися. Дякую вам, я буду... До побачення, дякую всім, пока-пока, гарного дня.